У креативній колекції 18 книг казок. Першою побачила світ у листопаді 2011 року вишита книга «Їжачок 100 голочок». Казку написав рівненський школяр Андрій Медведєв. Його мама, автор проекту, вирішила підтримати сина і вишити першу книжку. Спершу з'явилася вишита казка, і ми хотіли створити бібліотеку вишитих казок. Але коли вишили дві, зрозуміли, що можна продовжувати в іншій техніці. Я вдячна Богові за ідею, тому що вважаю, що от є в людини щось хороше, це послано їй з небес. Є в нашій колекції 17 найменувань, і ми плануємо продовжувати її, тому що хочеться, аби діти знайомилися із українським словом, із українським мистецтвом. Після вишитих книг колектив вирішив реалізувати й інші ідеї. Нині у колекції є бурштинова, різьблена та випалена на дереві, солом'яна, бісерна, в'язана, мережевна, м'яка та гербарна книги. До виготовлення кожної з них підшуковували не просто майстрів, а творчих людей. Майстер в першу чергу повинен бути фахівець. З іншого боку, він має бути хоробрим, тому що робити те, що до цього не робилося, треба прийняти сміливе рішення. І, звичайно, ця людина має любити книгу, має любити дітей і має мати бажання навчити дитину чомусь доброму, передати їй свою мудрість, частинку своєї душі. Невдовзі з'являться книги з солоного тіста та глини. На виготовлення однієї книги потрібно від 1 до 6 місяців. Художниця Наталія Серветник малює до креативних книг ілюстрації. Каже, спочатку казки читає своїм трьом діткам, а лише потім береться за роботу. Я як художник теж намагалася бути природньою і робити так, щоб не образити дитину якимись там лихими образами. Я робила всі образи щирі, добрі, так як я їх відчуваю сама. От лисичка в мене, хоч вона там трошки така жіночна, може, надміру, така як лисиця, хитра пані, але вона разом з тим добра, зрозуміла, не пошла. Скільки коштують креативні книги, автори не зізнаються, однак найдорожчою називають не бурштинову, а бісерну. Кілька книжок уже робили на замовлення. Демонструють арт-видання у музеях, виставках та школах. Олена Семенович, Артем Лаговський, новини Рівного.